18 липня, 23.30, центр Дніпропетровська. На магістралі, що веде до мосту через річку Дніпро, лобом у лоба зіткнулися три одиниці транспорта. Криваве ДТП сталося на перехресті вулиці Коцюбинського та площі Дем'яна Бідного. Водій «Лексуса», з'їхавши з мосту, намагався повернути ліворуч. Йому назустріч на шаленій швидкості мчали двоє мотоциклістів. Оминути іномарку, що перегородила шлях, власники двоколісних не змогли. Від потужного удару обидвоє байкерів здійняли у повітря і, пролетівши півтора десятки метрів, мертвими впали на землю. Старшому Ігорю Ващенку було 38, його приятелю Костянтину Собко – 37. Сразу после ДТП водитель автомобиля «Лексус» скрылся с места происшествия на автомобиле «Шкода». Это нам известно от свидетелей, которые присутствовали на месте происшествия. Звістка про моторошну ДТП і зникнення водія іномарки за кілька годин поширилась інтернетом. Жаль, ребят, виновник анакал. Водитель «Лексуса» безусловно виноват. Но с какой скоростью нужно было ехать или лететь, чтобы так разворотить морду «Лексусу»? Водитель, говорят, сбежал, вроде бы по фамилии Бродский, и машина вроде бы на его жену оформлена. Для всех участников этой трагедии главная проблема – самоуверенность. Водитель «Лексуса» думал, что успеет. Байкеры думали, что они на главной. Кто прав, кто виноват? Люди, берегите себя. Погибшим Царствия Небесного. На ранок понеділка у міліції таки зголосилися оприлюднити попередні висновки трагічного випадку. По підведеним даним, водитель «Лексуса» виновен. Він должен був пропустити двох мотоциклів, потім повернути. Ну, проігнорував правила дорожнього рухання і пройшло ДТП. Та хто саме був при кермі, у міліції досі не знають. Мовляв, задіяли чи не весь особовий склад, аби знайти та затримати винуватця аварії. До сьогоднішнього моменту водителя «Лексуса», тобто, знайти не вдалося. Втім, журналістам знайти водія «Лексуса» все ж вдалося. Виявляється, одразу після аварії він поїхав до лікарні. Пацієнт обратився в лікарне учреждення в 0:30 19 числа, сказав, що його безпокоїть болі за грудиною, віддаючи в ліву руку і під лопатку. Но сказал, что произошло ДТП, и после того, как ему осмотрели врачи-кардиологи, врач приемного отделения, ему предложили госпитализацию, от которой он отказался, сказал, что он поедет на место ДТП. Ось фото водія «Лексуса», яке зробив випадковий свідок одразу після аварії. Подекують, що на ньому людина схожа на Ігоря Бродського, родича відомого українського політика і бізнесмена Михайла Бродського. Чи повертався чоловік на місце подій вдруге – достеменно невідомо. А от факт, що о 2:30 ночі пацієнта із прізвищем Бродський у вкрай тяжкому стані все ж шпиталювали, підтверджують медики. У пацієнта є клініка острого коронарного синдрому, інфаркту міокарда під питанням. На даний момент стан пацієнта залишається тяжким, але стабільним. Нині друзі загиблих байкерів оббивають пороги правоохоронних органів і сподіваються, що завдяки розголосу у ЗМІ слідство по резонансній справі буде неупередженим. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.